Всім привіт! Сьогодні вийшов протестувати нову саморобну приманку на окуня. Цокер. Це зменшена версія тієї цикади, яку робив трохи раніше. Цикада із болта, яка дуже добре показала себе по уловистості. Коли жінка піймала судочка на 1,5 кг. Це зробив меншу версію, чисто на окуня. Перевіримо, що полосатий скаже. Взагалі ця приманка була розрахована на ловлю котлового окуня, так як вона йде поверх води, якщо її повністю рівномірно вести, без зупинки, то вона йде приблизно в 20 см від води. Верхній шарах. Є? Блін, зійшов. От. Ай-яй-яй. Такий був кусь подвійний. Цей трійничок на цикаді виконаний із люмінофора. Той, хто дивиться мій канал давно, знає, штука дуже уловиста. Особливо по окуню і судаку. Та і щука теж полюбляє. Але щуці замітив, більш зелений подобається люмінофор. Зелений і жовтий. Була в мене така осколочна блешня. То ти що, бачили на падінні? Був тюк. Оце цикада вийшла в мене. Прям. Чесно, не очікував. Думав, ну, звичайно, буде приманка. Ти подиви на неї, як все кидається. Ну давай, чого ти не догнав? Цікаво, хто це на падінні міг взяти? Щуки тут вроді немає. Пройшли роки, грузила із вольфраму, я купував в Аліекспресі, так як там було найдешевше. Але недавно, чисто случайно, знайшов український магазин. Там все по риболовлі з вольфраму. Мормишки, дебокового кивка, літні, на коропа, німфи, фурай-джиги, джиголовки різні. І в чому прикол, що дешевше, ніж в Аліекспресі. Це для мене взагалі було щось. Тому трохи прикупив на цей сезон грузил. Є ось такі анодовані під золото, під мідь, срібло. Вольфрам на 40% менше по об'єму за свинець. Риба його менше бачить, а бачить більше саму приманку. Тому краще клює. А також це він дзвенить, коли від якесь тверде дно грузиком рибалимо. Це дуже полюбляє хижак. Той, хто рибалить на вольфрам, то знає. Посилання на магазин, де купував, залишу в описі, кому цікаво. Та й на інші снасті, якими користуюсь у відео. Спінінг, катушка, гачки. Ось перший окуньок. Хто б сумнівався? Окуньок. Судачок. Я ж казав, що дуже вдачна форма пелюстка. Просто топ. Ух, ти чо? Чому я назвав цю приманку цокер? Саме грузило на цикаді виконане з вольфраму. Як відомо, вольфрам
має таке свойство дзвеніти при контакті об каміння або ракушку. Ну і, так сказати, цокає по дну. Тому й вирішив назвати приманку цокер. Вага приманки 5,5 грамів. До речі, судачок цей клюнув, що я піймав. Я ложив приманку на дно, а потім виповняв проводку при мінімальному русі. Приманка заводиться буквально, дивіться, зразу ж. І не так чіпляється. Знову покльовка. І знову на дно положив, вольфрамчик цокнув, і є рибка. О, це щось уже покраще. Та ти що, подиви, що робить. Капець. Завело лататя. Клюнув ось такий, доволі непоганий окунець. Причому відразу після судака. Поділився фоткою з жінкою. Вона й каже: «Я в 8 вечора приходжу з роботи, роби мені приманку. На годинку вийдемо разом порибалимо. На вечірній кльов». Зробив цикаду в трьох кольорах. Вибираю. Так, а я візьму цю з блакитною спинкою. Бо ту вже срібну розловили. Будемо розловлювати інші кольори. Ти, Юль, цей, вона дуже поверху йде. Ти таку паузу не давай, поняла? Тоже десь 5 оборотів пауза. Ну якщо на котлового окуня, то ідеально, що він поверху б'є. Прям до дна її ложи, коли будеш проводити. А потім так, не спіша, тяни. В смислі? З першого забрусу? Ось така зелененька з помаранчевим. Так, хай я за бабу, маму і папу, і бабушку. Да, нехай мені маму, папу, нехай бабушку, дідушку зве. Хай усіх веде. Є. Поклав цикаду на дно. І проводочка на границі збиття гри. Та ти що, там нормальний окушок? Деякий. Клас. На зелену. Ти подиви, зелений сьогодні дуже подобається рибки. Ну що ж, тепер зробимо цю приманку. Саму першу пілотну версію цієї приманки я зробив просто, обвивши пробку від фляжки кока-коли по радіусам. Приманка мені і рибі дуже сподобалась. Зробимо її в інших кольорах. І так, щоб на сезон вистачило. На латуні 0,5 розмічаємо по робочому шаблону приманки. Пилочку 0,25 обробимо парафіном від свічки. Цього вистачить на 5 см швидкого різу. І полотно менше буде зношуватись. Згладимо на рівності. По шаблону розмічаємо місця, де свердління. Одягнемо на дріт відразу декілька заготовок. Полоскаємо в розчині хімічного поліруванні латуні. Промиємо в проточній воді. Далі полощимо в розчині хімічного сріблення. Посилання на ці розчини залишу в описі, де купував.
Беремо вольфрамові німфи 4-грамові і впаяємо в них крило. Алмазною фрезою зробимо імітацію луски на приманці. Покриємо міддю при 5 вольтах. Далі захисний катафорезний лак при 30 вольтах. І полімеризація гарячим повітрям або в духовці. Фарбуємо і лакуємо. Вирішив перевірити, скільки я зможу зробити приманок за 24 години без сну. Ось такий результат вийшов. Зробив в 4 кольорах, як на мою думку, одні із самих уловистих поокунів. Срібло, мідь, синьою спинкою і зеленою. Якщо у вас є топовий колір приманки, на яку окунь добре ловиться, поділіться з ним в коментарях. А я перевірю у нас. Дякую за перегляд. Зустрінемось.